Це вулиця Куліша. Соціальна працівниця Надія Живчик несе їжу двом пенсіонеркам. Загалом обслуговує 10 осіб. Що приготували їй сьогодні? Власне, самі готували? Так. Капусняк, плов і несу ще пшеничну кашу. Кожного дня я маю по двоє чоловік. Ходжу, допомагаю людям. До карантину ми допомагали людям все. І вологе прибирання робити, ходили в магазин, спілкувалися, ліки приносили. Так як зараз під час карантину нам заборонено заходити в квартиру, і ми тільки доносимо ліки і продукти харчування до дверей. На сьомому поверсі живе Стефанія Канчук. Їй 86 років. Жінка не може ходити. Доброго дня. Як ваші справи? Що вам потрібно допомогти? Приходить кожен раз і приносить. О, дякую, що це за добра дитина. У мене бідро поломане, таз поломаний, і вовоку маєте, без воку лишилося, бо то дитина моя, я її не рахую, що вона там якийсь волонтер, що вона дитина моя. Через кілька будинків проживає колишня вчителька школи для незрячих дітей, 68-річна Євгенія Чахунова. Доброго здоровечка. Я принесла вам те, що ви замовляли, продукти. Жінка читає шрифтом Брайля про хресну дорогу, через карантин не ходить до церкви. Це я тримаю листочок, написаний шрифтом Брайля, аби показати вам, що ми миємо руки часто, бо мусимо читати пальцями. Якщо казати, знаєте, про карантин, то в нас незрячих карантин завжди, бо ми самі не ходимо по вулиці. А тепер карантин, я так кажу, плюс вірус. Нам, незрячим, дуже важко обійтися без зрячих людей. Як розповіла голова Тернопільського міського товариства Червоного Хреста Тетяна Лех, її організація обслуговує 600 осіб. За дзвінком людини, якій потрібна якась допомога, ми посилаємо цього соціального робітника для виконання певного виду робіт. Можливо, щось людині потрібно допомогти, чи ліки закупити, чи продукти принести, можливо, сміття винести, навіть така звичайна побутова потреба. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.